34 молоді художники разом зі своїми наставниками приїхали до Луцька. Сьогодні вони розпочинають участь у пленері. Для цього діляться на команди по 4 людини. Цьогоріч в конкурсі беруть участь навіть ті, хто малювати лише починає. Мій тато колись також ходив в художню школу, він мені її допомагає. Команда з Любліна представляє Польщу, з Бреста – Білорусь. Вони беруть участь в конкурсі за запрошенням луцьких колег. Підлітки тільки приїхали до замку, але вже знають, що малюватимуть. Я думала, що треба було б намалювати головний вхід. Він гарний. Крім цього, діти за декілька днів мають здружитися, а викладачі налагодити професійну співпрацю. Ну, звичайно ж, позитивних емоцій, хороших відгуків про моїх учнів. Побачите ваш край. Це вже другий міжнародний конкурс «Пленер», що відбувається у Луцьку. До цього його проводили на початку 2000-х, але до минулого року проект заморозили. Раніше такі заходи організовували і для дорослих, але тепер формат змінили. Та молодь, яка ще навчається. І пленер є продовженням того навчального процесу, який був в аудиторіях під час навчального року. Пленер триватиме до неділі. Крім Луцького замку, учасники поїдуть в село Колодіжне, звідки родом Леся Українка, і малюватимуть там. Організатори кажуть, що автори найкращих картин отримують призи. Що це буде, досі тримають у таємниці, але кажуть, що подарунок точно знадобиться кожному художнику. Наталка Климко, Микола Гусар, Сфера ТВ, Луцьк.